на словацького прем'єра було вчинено замах. Словацьке видання «Правда» опублікувало відео, як пораненого в груди і в живіт Фіцо садять в машину, і за даними видання, його стан оцінюють як важкий. Зараз намагаються на гвинтокрилі везти в лікарню до Братислави, і, ймовірно, нападника вже затримали. Про стрілянину повідомили буквально там півгодини тому. Тим не менше, Фіцо знову ж таки новообраний, нещодавно на посаді, і тут, якщо можна, я доповню і новину, і питання, що російська пропаганда вже знайшла український слід. Власне, стріляли, за словами Маргарити Симонян, в нього через те, з української сторони. Цитую. «Тот, который говорил, что СВО началось в результате разгула украинских неонацистов, и у Путина не было другого виходу». Що думаєте, можна чекати від цієї ситуації, але наразі, наскільки я розумію, що поранення реально дуже серйозне. Серйозне, і там, дійсно, воно серйозне, тому що було кілька вистрілів, і зараз будуть реанімовувати, вочевидь. Там дійсно є загрози серйозні життю. І я не здивований, що російська пропаганда одразу звинуватила. Ви знаєте, я якраз буквально вчора модерував круглий стіл, присвячений російському терору. Він був для представників дипвідомств, дипломатичних установ, які є в Україні, про те, що відбувається. І базується на певних фактах, інформації, джерел, які є з моїх джерел, які є з різних джерел, спецслужб і так далі, в тому числі західних, публічних, з якими вони виходять до ЗМІ, як директор БНД німецької, або британці, які повідомляють про те, що ГРУ здійснює вербування вагнерівців і не тільки, і для того, щоб вчиняти теракти в Європі і так далі. Про це писали неодноразово, що Росія інтенсифікувала підривну діяльність і активність зараз в країнах ЄС. Про це пишуть і європейські медіа. І я не здивований, тому що зараз, як мені здається, іде кампанія ціла російська, спрямована на дискредитацію української влади, це само собою, ми це все розуміємо, звичайно. В тому числі вони хотіли вчинити замах і на президента, про що повідомляла Служба безпеки України, на українського президента. І я думаю, що зараз вони поширюють свою підривну діяльність в Європі. Хтось запитає одразу, а для чого Росії взагалі вчиняти замах на Фіцо? Він же ж нібито дружній до Росії, принаймні він виступає проти поставок зброї України, заохочує до мирних перемовин, до того, щоб поговорити з Путіним, зрозуміти його позицію і тому подібне. Часто дебатує і сперечається з Брюсселем, як Орбан в сусідній Угорщині і тому подібне. Але ж дивіться, з точки зору логіки і того, що в Європі будуть відбуватися вибори в Європарламент скоро, що потрібно зробити? Росії критично важливо легітимізувати і збільшити присутність різних рухів, які ще вчора, позавчора чи рік тому були відверто маргінальні, чи ультралівого толку, чи ультраправого толку, неважливо. Завести їх в Європарламент, легітимізувати, щоб вони фактично стали політичними силами і рухами, таким чином отримали старт і можливості, і трамплін для політичної кар'єри в цих країнах. І, як правило, ці рухи має об'єднувати те, що вони виступають за автономію від Брюсселю. Тобто це такий план, що настрої антиєвропейські в бік того, щоб розхитувати єдність ЄС, вони мають поширюватись. Крім того, ці рухи, вони ж різні за природою, тому вони мають боротися між собою. Наприклад, ультраліві, вони не підтримують постачання зброї часто Україні, бо нібито ж за мир, а бачите, постачання зброї Україні – це підтримка війни, повторюють російський наратив. Але підтримують, наприклад, міграцію, свободи і так далі. А ті ж самі праворадикали, вони можуть не підтримувати постачання зброї і виступають за зв'язки з Росією, як, наприклад, альтернатива для Німеччини в Німеччині. Але вони проти міграції, за обмеження певних прав і свобод. Але вони проти Брюсселю і ті, але вони на різних полюсах. Росія їх стравлює між собою, породжуючи в тому числі протистояння і конфлікти, як вони думають, всередині. І ось те, що відбулося в Словаччині зараз, це спеціально, я думаю, ситуація для того, щоб підвищити шанси цих політичних сил, підняти їх вагу
і продемонструвати, я переконаний, що до вечора або до завтрашнього ранку з боку Росії буде сформована приблизно наступна позиція. Що так відбувається з усіма, хто не підтримує рішення Брюсселю і Вашингтону, і хто не готовий підтримати, значить, позицію війни, партії війни, і хто готовий підтримати партію миру. Що значить, Захід розпалює війну, а Україна, і буде та ж сама ситуація, що і з Крокусом. Україна організатор цього, а замовник Захід. Ну, от приблизно так. Дивимося на російські телеграм-канали і бачимо. Я уверен, что Кремль представит это покушение на Фицо так. Миротворцы в Европе, находятся в опасности. На всех, кто говорит о мире в этом месте под названием НАТО, которое посвящено войне против матери России, совершаются покушения. Sky News попытались в иронию, но выдали базу. Тому ми розуміємо, куди буде далі хилитися вся ця пропаганда. Прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо стріляли після засідання уряду. Його госпіталізували, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Актуаліті. Деталі далі. Речник міністра внутрішніх справ країни Матей Нойман заявив, що на очільника словацького уряду 15 травня було скоєно замах. За інформацією Актуаліті, пораненого Фіцо гелікоптером доставили до лікарні. Як зазначає Денік Н, постріли пролунали перед будинком культури, де проходило засідання уряду. Коли прем'єр вийшов до людей, і за свідченням журналіста видання, він не бачив інциденту, але був поруч та чув кілька пострілів. Потім він побачив, як охоронці підняли Фіцо з землі, посадили в машину та забрали. Перші секунди ви побачите далі, як все відбувалося. За словами свідків, які були на місці події, прем'єр підійшов до людей, які вітали його, і саме тоді пролунало кілька пострілів. Після цього очільник уряду впав на землю. Ймовірного нападника затримала поліція, яка оточила прилеглу територію. Водночас присутніх у будинку культури евакуювали. Охорона подбала про безпеку інших членів уряду. Давайте побачимо також перші секунди затримання. Також щойно стало відомо, на офіційній сторінці Фіцо прокоментували замах на нього, написали, що найближчі кілька годин все вирішать. Також на офіційній сторінці, знову ж таки, Роберта Фіцо у Фейсбук підтвердили, що сьогодні прем'єра кілька разів стріляли. Він перебуває в небезпечному для життя стані, тож його перевозять до лікарні в місті Банська Бистріця, до Братислави, занадто далеко. І дійсно, як написали в повідомленні, наступні кілька годин будуть вирішальними. Поки що це вся інформація, яка є станом на зараз. Будемо обов'язково повідомляти, якщо з'явиться ще додаткове повідомлення.